Майже 40 вимушених переселенців знайшли прихисток у третій школі в Ужгороді. Заклад гостинно приймає цілі родини з гарячих точок. Город Чугуєв, село Коробочкіне. Ну там ще бомбять, дуже сильно бомбять. Родні там залишились у нас. Муж мой приехал домой, и мама моя там, и, в общем, все там еще без света, без ничего. Гуманитарку возили, но сейчас опять прекратили гуманитарку возить. Короче, ситуация очень жестокая и очень... Здесь нас сразу приняли. Я благодарна Богу, что нас вывезли оттуда. Мы целый месяц просидели в этой погребе. І от ми виїхали сюди, попали. Ой, дуже гарно приймають. Такого прям не знали, що тут такі люди проживають в Ужгороді. Ще приємні, вічливі. Пожалуйста, спасибо. Ну, все це так, мова така дуже гарна. Все хорошо. Є де спати, що їсти, все в нас є. Все в нас є. Спасибо большое. Тут нас прийняли дуже гарно, майже як рідних. Все, що необхідно, усе є, дяка Богу, і подушки, і матраси, м'які дуже, до речі. Що дитині дуже зручно спати, я за це дуже переживала, що ми звикли до манежу, а там же ж м'які матрасики, а тут дуже добре вона лягла і одразу майже. Так що все дуже гарно, нам тут дуже подобається. Дитячого одягу дуже багато дають, що ми не встигаємо просто вирісти навіть з нього. А годують як вас? Дуже смачно. Головне, що дитині подобається. Знайшлося місце тут і домашнім улюбленцям, а діти встигли вже потоваришувати. Граємо на подвір'ї частіше всього. Волейбол граємо, там таке буває, та лазім везде. Все добре. Облаштували для переселенців тут кілька класів, спортзал, подбали і про пральню та душову кабіну, а також комірки для зберігання особистих речей. Усе, аби забезпечити мінімальні людські потреби. Ось тут завдяки нашим батькам ми змогли зробити душову кабінку, купити бойлер для тих людей, які є внутрішньо переміщеними особами, які тікали сюди від війни. Це є дуже корисно, дуже потрібна річ, тому що в наш час без таких засобів людям дуже важко обходитися. І ми дуже вдячні нашим батькам, які зробили це для людей, надали таку допомогу. Персонал шкільної їдальні зараз харчує вимушених гостей. Раціон повноцінний. Навіть наші закарпатські страви готують, аби їх побалувати. У нас є тижневе меню, ми склали, але переважають ми їх. Ми їм хочемо показати закарпатські страви, закарпатську культуру. Наприклад, голубці по-закарпатськи, наприклад, борщик, бограч. Ну, по мірі тих грошей, плюс з помічю волонтерів, адміністрації школи, небайдужих громадян, батьків і так далі. Одним словом, ми стараємося забезпечити той комплекс, щоб вони не були голодні, не голодали. Крім традиційної кухні, знайомлять гостей з колоритом Закарпаття. Організовують екскурсії, різні поїздки родзинками краю. Аби забезпечити комфорт людям, працівники школи перетворилися на волонтерів. Щоб трошки принести оце тепло, людяність нашого Закарпаття до достатньо поранених сердець, їм треба надати допомогу і щодо, куди можна звернутися, де знайти, яким чином викликати таксі тощо. Тобто тут постійно має бути якась людина, яка буде їм допомагати в цьому. Не знала я, що я буду займатися встановленням душової кабінки, встановленням пральних машин і сушильних апаратів в школі, тому що це якось не співпадало з розумінням, що таке навчальний процес в школі. Але тепер приходиться займатися і гуманітарною допомогою, і співпрацею з різноманітними центрами для того, щоб цим людям було більш-менш якісно у нас тут проживати. Допомагають у всьому громадські та волонтерські організації, як українські, так і закордонні. Сприяє і місцева влада. Долучаються радо також батьки школярів. Спільно забезпечують гостинність та теплий прийом.